Вона за останній час доставляла більше незручностей, ніж виконувала свою головну функцію – захисту від опадів. Тож черговий дощ для мешканців п'ятиповерхівки по вулиці Власенка 3, що у Новобаварському районі, особливо для мешканців верхніх поверхів, це було справжнє випробування. З питанням про оновлення покриття покрівлі мешканці даного житлового будинку звернулися до харківського міського голови Геннадія Кернеса. Питання було вирішено вмить, причому за нього взялися ґрунтовно. Адресу було внесено до списку капітального ремонту покрівель на 2020 рік. Роботи стартували. Когда были сильные дожди, было залитие в квартирах на верхних этажах, и после обильных снегопадов вообще было просто невозможно в квартирах находиться. Спасибо администрации, городской администрации, лично Геннадию Адольфовичу за то, что наконец нас услышали и делают капитальный ремонт кровли на нашем доме. В ході виконання даних робіт планується виконати нову бетонну основу та заміну повністю рубероїдного покриття на площі загалом 900 квадратних метрів. Також на даній покрівлі планується влаштувати нову водостічну систему протяжністю близько 150 пагонних метрів, яка складається з жилобовзвісів та водостічних труб. Крім того, в комплексі з даними роботами буде відремонтовано всі 12 оголовків. Завершити даний об'єкт та здати його під ключ бригади покрівельників та бляхарів планують за місяць, додає Ганна Беловицька. Наразі ремонтні роботи з оновлення покрівель тривають і на інших адресах по району. В Новобаварському районі вже виконано ремонт м'яких покрівель за адресами. Вулиця Пермська, 27, Григорівська, шосе 49А. В роботі залишається житловий будинок Григорівська, шосе 51. Всі роботи будуть виконані вчасно, згідно графіку. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя.